28 листопада з 9 години на території України ведуть воєнний стан. Про це стало відомо вчора під час засідання Верховної Ради України. Серед областей, де планують ввести правовий режим, Миколаївська. Хто з депутатів підтримав, а хто утримався від голосування та чому, розповімо вже за декілька хвилин. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. Доброго дня. Завтра, 28 листопада, з 9 години на території України ведуть воєнний стан. Про це стало відомо вчора під час засідання Верховної Ради України. Серед областей, де планують ввести правовий режим, Миколаївська. Миколаївський політолог Наталя Ніколаєнко пояснила, чому Миколаївська область у списку областей, де застосують воєнний режим. Ми прифронтова область, обумовлено тим, що південь-схід, північ – це близькі кордони із Росією, у нас тут ось Крим поруч, у нас поруч Херсонська область, тому водні ці всі акваторії, які можуть бути об'єктом нападу із сторони агресора. Тому в цьому нічого немає дивного, що саме наша область була обрана, адже наша область була і в 2014-2015 році об'єктом агресії, ми всі хвилювалися за це. Тому я вважаю, що це доцільно, чому саме Миколаївська область. Чи готовий Миколаївський військовий комісаріат до введення воєнного стану на території Миколаївської області, у телефонній розмові розповів заступник військового комісара з морально-психологічного забезпечення та зв'язків з громадськістю Володимир Мельников. На даний час, тобто сьогодні, 27 листопада 2017 року, військовий комісаріат знаходиться постійної дислокації, тобто в повному бойовому підсиленні. Працює в плановому режимі, в очікуванні, тобто з вищестоящого командування директив щодо рішення президента України статусу воєнного положення в Миколаївській області та в дальнейшому щодо рішення цього указу роботи в плановому режимі військового комісаріату. Тобто на даний час військовий комісаріат працює в плановому режимі згідно графіку роботи. На даний час розпорядження слідчих штабів щодо повної мобілізації, часткової мобілізації немає. Нагадаємо, вчора ввечері на позачерговому засіданні Верховної Ради України законопроект про введення військового положення підтримали 276 депутатів. Триватиме воєнний стан 30 діб і діятиме в 10 областях – прикордонних із Росією та Придністров'ям, а також у внутрішніх водах Азово-Керченської акваторії. У виступі перед народними депутатами президент Петро Порошенко сказав, що воєнний стан буде застосовано лише у випадку наземної агресії з боку Росії. Світлана Кльосова, Вікторія Андрушків, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Заведення воєнного стану в окремих областях України проголосували 276 депутатів. Проти – 30, утримувалися 1, не голосували – 23, всього 330 депутатів. Депутати Миколаївської області проголосували наступним чином. Андрій Вадатурський – не голосував, Олександр Жолобецький – відсутній, Аркадій Карнацький – за, Тарас Кремень – за, Артемій Люк – не голосував, Олександр Лівік – за, Ігор Бриченко – за, Борис Козир – за, Давид Макарян – за, Вадим Підберезняк – відсутній. Народний депутат України від партії «Блок» Петра Порошенка Олександр Жолобецький відмовився коментувати нам, чому був відсутній. А народний депутат України від фракції «Народний фронт» Вадим Підберезняк розповів журналістам Суспільного, чому був відсутній під час голосування за закон про введення воєнного стану в Україні. На той момент я виходив із зали разом з карткою, тому є декілька причин, але в якоїсь мірі це моя позиція – не голосувати, не підтримувати введення воєнного стану. Але хочу додати те, що оскільки рішення прийнято, то ми будемо його виконувати і допомагати владі вирішувати всі питання, пов'язані з введенням цього закону.
І до інших подій. Обласний благодійний фонд «Доброта та довіра» спільно з фотографом Вікторією Білоусовою організували новорічну фотосесію для сімей, в яких виховують дітей з інвалідністю. У фотосесії бере участь сім'я малюженків. Чоловік, дружина та троє доньок. Наталка – 11 років, Аліна – 7 років, Аня – 1 рік. Фотосесія у родини вперше. Да, підбирали наряди, дівчаткам брали на прокат, вони захотіли бути принцесами. Так, підбирали вбрання. Дівчатка брали на прокат, вони захотіли бути принцесами, щоб гарно. У тата з мамою були наряди, робили заздалегідь зачіски з вечора. Вчора крутилися, все таке, готувалися, дуже чекали. Аліна Малюженко – середня донька в родині. Розповідає, як обирала сукню для фотосесії. Ми одне плаття приміряли, воно нам сподобалось. А потім я побачила друге і приміряла, і мені більше сподобалось то. Поэтому я вибрала це плаття. Участь у фотосесії взяла сім'я Багінських – чоловік, дружина та двоє доньок. Доньці старшій 20 років, а молодшій 6 років. У Марійки інвалідність, в неї вроджений порок серця. Я сиджу з нею вдома, так як до дитсадку вона не ходить, тільки до центру. Тому тільки півдня в неї зайнято. Жінка розповідає, як готувалася до фотосесії. З утра проснулися. Зранку прокинулися, тато був на роботі. Тато з роботи, йому не потрібно, як дівчаткам, чепуритися. А ми, звичайно, з доньками витратили час. Декілька годин витратили, щоб причесати дівчаток, накрутити. Ідея зробити новорічну фотосесію для сімей, в яких виховують дітей з інвалідністю, виникла у фотографа Вікторії Білоусової. Я на Фейсбуці побачила пост про те, що дітки писали листи. Щороку є така акція, Валентина допомагає з подаруночками. І було дуже багато чуттєвих листів. І одна дівчинка написала, що дуже хочу фотосесію. Це єдиний лист був, де саме таке побажання. І я думаю, боже, чому ж я не здалася раніше? Бо хотілося допомогти з подарунками, якимись матеріальними. А потім, в мене ж є руки, в мене ж є досвід, чому не зробити? Валентина Ткаченко говорить, фотопроєкт розрахований на 2 дні. Участь візьмуть 12 сімей з Миколаєва та області. На фотосесії кожної з сімей заплановано витратити 30-40 хвилин. Буквально за 2 дні, так би мовити, народився у нас цей проєкт. Я вже вибірково робила зі своїх підопічних, які в нас є. І зробила ставку на те, що це повинна бути та сім'я, яка собі дійсно не зможе дозволити витратити зайві гроші на таку послугу. Хоча вони дуже-дуже про неї мріяли. Ще один день фотосесії заплановано на 29 листопада. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00.